у коридорі з дитиною на руках. Чули, як дрони літали над головою, як у вулик, зриви. Нічого, страх, але ми не панікували, діти все відчувають, тому що сиділи, чекали на відбій і молилися за хлопців, які нас оберігають. Сильним переляком. Я з 22-го року, це перший раз, я так і спугалася. Звісно, більше всього переживаєш тільки за дитину. Та заспокійливим після гучної ночі. Ой, то мені ноги віднялися. Мені син ночі бігав, валер'янку покупав. Я не знаю, думаю, пойду я на роботу чи не пойду, але, слава Богу, валер'янка допомогла, вроді як би. Опівночі окупанти атакували Дніпропетровщину ударними безпілотниками. Наші захисники збили 10 з них, але були і влучання в обласному центрі. Пошкоджено обладнання однієї з теплових електростанцій. Електропостачання споживачів не переривалось. Застосування будь-яких графіків відключень не прогнозується. Зафіксовано порушення в теплопостачанні «Укренерго». Відновлення електростанції триватиме тижні чи навіть місяці. До неї прилетіло багато дронів. Пошкоджено критичне та великогабаритне обладнання. Директор ДТЕК Дмитро Сахарук. Понад 300 будинків залишилося без опалення та води. Там, де у нас відсутня вода, там є 10 колонок, які працюють. Також додатково розгорнуто два пункти роздачі води, де мешканці можуть набрати цю воду. Але якщо виникнуть непередбачувані обставини, фахівці радять лише одне. Тобто, якщо ми будемо очікувати затяжні ремонтні роботи і мінус, навіть там мінус 2, мінус 3, потрібно буде буквально за годину спустити рівень води до рівня квартир. Тобто за цей день-два ми рекомендуємо всім перевірити технічну можливість спуску системи. Без опалення і одна з лікарень на житломасиві Придніпровськ. Там перебували 105 пацієнтів. Частину з них відправили додому, решту – до інших медзакладів. Там є різні відділення, в тому числі паліативне відділення, і також пацієнти з паліативного відділення, хтось з родичів забирає додому людей або переводять до інших відділень у лікарних місць. Вже більше 70 людей ми перевели або виписали під нагляд медиків, і також інші люди, пацієнти наші, також будуть переведені до інших закладів до кінця сьогоднішнього дня. Без опалення і в навчальні заклади – 5 шкіл і садочок. Їх перевели на дистанційне навчання. Це майже 3000 дітей. Звісно, що батьки поставлять до відома керівництво закладів, педагогічні працівники. Коли буде відновлено освітній процес у змішаному режимі, а відновлений він буде після того, як буде відновлено теплопостачання, і тоді діти знову зможуть прийти і сісти за парти безпосередньо до закладів освіти. Цієї зими окупанти 40 разів атакували енергостанції країни. Про це повідомляють у ДТЕК. І хоча цьогоріч перебоїв зі світлом значно менше, лють українців до ворога тільки зростає. Щоб ви Путіну сказали? Да. Щоб я Путіну, щоб він здох, а що? Любий з нас таке скаже. Хай він здохне вже, ну ніяк не здихав. Антоніна Чайкота, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».